На Кіровоградщині понад 3,5 тисячі людей щепились бустерною дозою вакцини від коронавірусу. Роблять заштрики усім охочим громадянам, які досягнули повноліття та не мають лікарських протипоказів. Серед них і фахівці Центру контролю та профілактики хвороб. Яку вакцину обирають і чи дає третій укол гарантії не захворіти на ковід, Володимир Іванченко з'ясовував. Пані Ірина ніколи не стояла перед вибором вакцинуватися від ковіду чи ні. Якої шкоди здоров'ю може завдати вірус, знає на собі. Перші симптоми хвороби відчула в листопаді 20-го року. Раптово втратила нюх і сил не було навіть піднятися з ліжка. Тест підтвердив коронавірус. Як наслідок, 3 тижні інтенсивного лікування антибіотиками. Тож, коли почалася вакцинація, щепилася одразу. Відтоді більше не хворіла. Тому третю дозу теж зробила без вагань. Це зберігає здоров'я. Це оберігає від інфікування коронавірусом. І навіть якщо може бути випадок такий, що я десь інфікуюсь, я зможу це перенести набагато легше без госпіталізації. Нормально в цей період? Так, нормально, все без ослаблення, без нічого. Пані Катерина також не відмовилася зробити бустерну дозу. Каже, додаткового захисту потребує, бо щодня контактує з великою кількістю людей. А ще один заштрик цілком може зберегти їй життя. Ну я ж лікар, я ж це розумію, я вже зробила 2 дози. А третя обов'язково для того, щоб закріпити імунітет і щоб не захворіти. Ви розумієте, що ми ж з великим кількістю людей до нас приходять, які приходять на аналізи, ми можемо з ними спілкуватися, щоб не захворіти. Бустерний укол медики виконують препаратом Pfizer. Єдиний протипоказ – важка алергія на компоненти вакцини. Третю дозу, за словами фахівців, оптимально робити через півроку після другого щеплення. Максимальний термін – 9 місяців. Після бустеру імунітет до ковіду посилюється. Третя, тобто буферна доза, не є додатковим навантаженням для імунної системи, а навпаки є підтримкою для активного вироблення антитіл для подальшої боротьби з навіть новими викликами від ковідної хвороби, з новими штамами. Впродовж дня бустером в центрі щепили 30 співробітників різного профілю – медперсонал, техпрацівників та адміністрацію установи. В керівництві наголосили, третю дозу своїм працівникам зробили, щоби забезпечити безперебійну роботу закладу в період зимової хвилі коронавірусу. Медичні працівники повинні бути щеплені від COVID-19, тому що основний тягар як лікування, як діагностики полягає на їх. І для того, і тому ми сьогодні проводимо щеплення, щоб всі були з імунітетом. І наша головна задача – сформувати колективний імунітет в усій країні на рівні не нижче 75%. Як повідомили в МОЗ, усі, хто зробив щеплення бустерною дозою, отримають нові ковід-сертифікати. Аби згенерувати документ, громадянам слід оформити відповідний запит на порталі або у мобільному застосунку «Дія». Ковід-сертифікат буде дійсним протягом 9 місяців. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».